Мир вам! 15 червня 2021 року. Про минуле вже 14 і 15 майже пройшло. Я відробив із Міланою приїхав подивитися в ліс, чи є гриби. А Мілана заодно хоче погуляти на цих качелях. Да, Мілана? Погратися? А, а Катя Ліля і Давід поїхали в дитячий лагер відпочивати. Тому а, сьогодні роздумуємо про те, а, що треба працювати, треба відпочивати. Колись учні з Ісусом багато ходили, трудились, і люди йшли до них, і навіть не мали часу, щоб поїсти. І а, якось Ісус їм каже, ідіть в пустинне місце, відпочиньте. І а, вони пішли туди, але й люди й туди пішли за ними. І там Христос а, примножив хліб і рибу. І всі наїлися достатньою достатньо і ще залишилось. А ми тут з Міланою. Що там Мілана знайшла? Камінці якийсь, да? Трежер, да? Сокровище найшла. No. Ой, ти, окей. Так що, якщо ви хочете на качелі, то приїжджайте сюди з Міланою. Ого! Ага, то треба вміти на цьому бігати. Треба... Ага, бачиш, треба вміти. Звичайно, такі діла. Так що ми і працюємо, і відпочиваємо. І над життям роздумуємо. Бажаю вам прекрасного, благословенного дня. Бажаю вам Божих благословень у всьому. Бажаю вам також роздумувати над тим, що Бог нам дає. І працювати, і відпочивати. Хай і вас буде теж прекрасний, благословений, благословений день. рясних вам Боже благостивінь.